Опозиційна платформа «За життя» продовжує перемовини щодо обміну та звільнення українських полонених з тимчасово окупованих територій. Про це заявив голова політради партії Віктор Медведчук. Політик запевнив, що діалог триває як з представниками так званих ЛНР-ДНР, так і з керівництвом РФ. Нагадаю, п'ятницю додому повернулися четверо наших військових. Звільнити з полону їх вдалося завдяки прямим переговорам голови політради опозиційної платформи «За життя» з представниками невизнаних республік. Вночі мене забрали з тюрми, їхав в машині, я не вірив. Їхали на Ростов, в Росію, я не вірив. Ну, летів вже в літаку, тоді я вже повірив. Наше бажання встановити мир і прекратити бойові дії, і це інтереси громадян України. Напоминаю, що таких більше 80%, це перше. Вопросами освобождения я займаюся теж з 2014 року. І я організовував освобождение і обміни уже на сьогоднішній день 489 чоловік, громадян України, які повернулися додому, повернулися в сім'ї і повернулися к родним. Переговори по поводу освобождения лиц, як в Донецьку і в Луганську, продовжуються. Також продовжуються переговори по освобождению наших граждан, которые отбывают наказание в Российской Федерации.